цифрової грамотності, правил поводження в мережі та розпізнавання фейків навчають школярів у цифровому класі, що нещодавно відчинив свої двері на базі Ясінянського ЗЗСО номер 1. Сучасний цифровий центр, який поліпшить навчально-виховний процес, адже в нас є профіль інформатика. У нас є два кабінети інформатики. Цей кабінет дає змогу розвивати здібності наших учнів. Подарували нам радість і надію на краще майбутнє. Цифровий клас у школі вдалося облаштувати за підтримки благодійного фонду «Посмішка». Тут створили сучасний простір, обладнали його необхідним технічним устаткуванням, закупили комп'ютери та планшети, а також представили рекомендований освітній план. Обладнано цей простір, закуплено 10 потужних ноутбуків, 40 планшетів таких. Діти в основному приходять до нас займатися більшості. Це діти молодших класів. У нас тепер проходить день безпечного інтернету. Діти на даний час, так як нас віддалено від центру, ми живемо в горах і завжди думаю, що тут вже цивілізація не доходить. Доходить сюди цивілізація, ми завдячуємо цим організаціям, що нам допомагають. Звичайно, треба дітей навчати цьому всьому. Цифрова освіта – вимога сьогодення, зазначають вчителі. Відповідні освітні платформи розробило Міністерство цифрової трансформації. Тому учні мають можливість здобувати знання на різних платформах в залежності від вподобань. Це дає можливість навчатися, вивчати щось нове і працювати з новими технологіями, сучасними технологіями. Дітям з теперішнім це дуже цікаво. Для них це, нам це не так цікаво, їм це дуже цікаво, їм це потрібно. Безпосередньо тут працює двоє людей, фасилітатори, їхня посада називається. Це Леся Юрівна і Сільва Іванівна. Відвідувати можуть будь-хто, не тільки учні цього закладу. У центр приходять переважно діти шкільного віку та молоді люди, що цікавляться сферою IT. Це доступно, працює цей центр з 8 до 4, тобто робочий день у них довгий, часу є для всіх. Це наше майбутнє, хочемо ми цього чи ні, це наше майбутнє. Наші діти мусять володіти новими цими цифровими технологіями, бо в будь-якій сфері зараз не обходиться без комп'ютера, без програмного забезпечення. Куди би ти не пішов, ми мусимо з цим вміти працювати. Школярі вже розробляють програмне забезпечення та пишуть коди. Кажуть, сфера IT – одна з найперспективніших не лише в Україні, а й в цілому світі. Дуже чудовий клас. От, навіть, наприклад, інтернет відкриває які можливості. Можна інформацію з будь-якої точки світу прочитати. І, звісно, цей клас ми розвиваємось, розуміємо, фейки, не фейки, нам дають всякі уроки, дуже хороший старт. І за цими штучними інтелектами це дуже розвиє нашу і країну, і успішну економіку, якщо там працювати в якійсь IT-компанії в Україні, це може, як я вже повторився, економіку прокачати і вивести країну вперед, вже як і у нас є додаток «Дія», який перший в країні, в світі. У цьому класі стало так якось атмосферно, цікаво, круто проводити тут час, інтересно. Ми недавно робили таких котиків, всяке займалися. Для найменших відвідувачів у центрі розроблена творча програма. Ментори та фасилітатори працюють з дітками для розвитку дрібної моторики та розкривають їх творчий потенціал. Ми займаємося як на гаджетах, ми займаємося як творчо працюють діти, малюють, ліплять, креслять, так і всякі активності рухові. Центр відкритий для всіх бажаючих покращити свою цифрову грамотність та вміти створювати програми та писати коди. Адже за освіченою нацією – успішна країна.